вам розказати, підійдіть, будь ласка. Скамеруйте. Ми зверталися до до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. На вчора я одержала відповідь від прав людини на мою адресу. Бачите, секретаріат. А стосовно чого ви зверталися? Прийому громадян. Тобто, що вас не приймають? Не приймають. І я одержала відповідь. Одержала відповідь. Що Тернопільська прокуратура, прокуратура Тернопільської області дала відповідь Верховній Раді з прав людини. Відповідь дав заступник прокурора області, старший радник юстиції О. Галицький. І виконала відповідь Мокрий. Це Ірина Зиновіївна з приймальні громадян. Вказують, ураховуючи викладене право Гнатів ГВ, Дацюк ОБ, Образцова, Пантюхіної, Татарина, Фармеги, на особистий прийом прокуратурою Тернопільської області не порушено. Скажіть, будь ласка, сьогодні прийомний день 22 листопада 2016 року. Ми сюди в порядку черги прийшли 15 по 9. З дому виїхали темна ніч. Нас ніхто не приймив на нас перш. Взагалі сьогодні прийому не проводив. Ми повідомили на гарячу лінію МВС України, що, щоб визвати слідчу оперативну групу, оформити протокол. Міліція приїхала, але так як вони є під каблуком прокуратури, вони не можуть того зробити. Поїхали, протоколу не оформили. Друге, протоколу не оформили, і я сьогодні дзвонила, телефонувала з мобільного телефона до першого заступника, він не перший заступник, Столярчука Юрія Васильовича. Я йому казала, ми були в нього на особистому прийомі вночі, в 11 годині, він прийшов з дому, нас особисто приймів. 5 місяців після його прийому результату допереду нема, все йде дозаду. То значить, і в Генеральній прокуратурі пан Столярчук, якби він поставив на своє місце, якби було все по закону, то прокурор області повинен слухати Генеральну прокуратуру. Як може бути, би прокуратура області не слухала Генеральну прокуратуру? Це щось неймовірне. І зі своїх доводів, ви бачите, де я сьогодні сиджу. Прокурор області на прийом нас не приймив. Я в дуже важливих справах, я вам тільки покажу. В нас була прес-конференція 8 листопада в Тернополі, і прес-конференція, я не згідна з тим. І я маю дуже важливе клопотання в державницьких інтересах. Втрата архітектурно-історичних цінностей з державної пам'ятки, яка держава присвоїла охоронний договір номер 654. І пошкодження карається законом. Я сьогодні маю дуже важливе клопотання додати суто прокурору області. Це ж слідство, кримінальна справа, це є потаємно. А що прокурор організував такого приймального громадян? 20 людей, і я маю при всіх то казати. Хто порушує закон? Жінки чи прокурор? А довго збираєтесь тут? Так? Поки він не вийде до нас і не буде розглядав справу по закону. Він зробив прийомну громадян, де 20 людей слухали.